У минулій програмі. Вже рік працює програма «Лабораторія краси», і сьогодні у нас надзвичайний випуск. Будемо згадувати наших героїнь, тому що змінювали за рік багато життів. Звичайних миколаївських жінок змінювали ми навіть чоловіків. Які ж у вас найяскравіші враження, що запам'яталося? Запомнилось то, що наші героїні абсолютно різні жінки, різного соціального статусу, різних професій, різних возрастів. И практически для всех, для них мы были как такой, знаете, глоток живого, здорового воздуха и как всплеск адреналина. Потому что каждая из этих женщин надеялась на то, что мы, конечно, увидим их совершенно по-другому, что мы их изменим, что от того, что изменится их внешность, возможно, изменится их жизнь. Поэтому для этих женщин мы все-таки были как надежда. Леночка, а що тобі запам'яталось найбільше? Ну, однозначно, мінялись всі наші жінки, і з кожною моделлю мінялись ми. Ми росли, розвивались як професіонали. Я лично борола в собі страх роботи на камеру. Тобто я надіюсь, далі будемо ще більше розвиватися, ще більше рости і приносити ще більше удовольствия і щастя нашим жінкам. На нас сьогодні завітають у гості наші минулі героїні. Пропоную розпочати з ними діалог і дізнатися, як же змінилося їх життя, як попливала на них лабораторія краси. З радістю! Здравствуйте! Вітаємо тебе, Юлічка. Майже рік пройшов з твого перевтілення у лабораторії краси. Розкажи, будь ласка, які кардинальні зміни відбулись у твоєму стилі, у твоїй зовнішності? Ну, во-первых, очень приятно вас снова видеть, соскучилась за вами. Ну, во-вторых, хочу сказать, что действительно изменения в жизни просто вообще колоссальные, кардинальные. Во-первых, никакого черного цвета в гардеробе, вообще никакого. Ну, может быть, туфли. Вот, и все только яркие цвета, максимально это вот такой вот темно-синий. То есть, ну, все равно. Бачимо, з'явилися сукні у твоєму гардеробі. Обязательно, не только платья, появились и юбки. Причем, опять же говорю, юбки просто цветастые, разноцветные, с красными, с маками, с розами. Ну, просто. Слухаємо тебе зараз разом зі нашими стилістами і диво дивуємось, тому що пам'ятаємо, якою ти прийшла до нашої лабораторії. А нашим телеглядачам пропоную переглянути, якою ж до нас прийшла Юлія майже рік тому. Лабораторія краси продовжує сезон перевтілень на телеканалі Миколаїв. І сьогодні майстри салону краси «Комплімент» зустрінеться з новою для них перешкодою – капризами героїні. Креативна, вперта, самобутня, амбіційна та не схожа на інших. Все це про Юлію. Усе її життя проходить з поміткою «Неформал». З дитинства так вийшло. Папа дуже любить рок-музику. Брат мене теж к рок-музиці любов привів. І пішло, поїхало. Цепи, шипи, закльопки, булавки. Такий металіст вирос. Кожен її день небуденний. Вона має безліч талантів. Але одне захоплення яскраво виділяється з-поміж інших. Музику люблю. Музику. Люблю танцювати. Солістка у столичному рок-гурті, учасниця різноманітних кавер-фестивалів. Захоплення кей-поп-культурою. Кожен її виступ був ніби викликом суспільству. І в кожному вона відкривала свою творчу душу. Булавки у вухах, шипи на браслетах і чорний колір як основний у гардеробі. Здається, що їй у цьому образі зручно та комфортно. Та що ж змусило її змінити власні вподобання? Надоел этот образ такой малолетки, что ли. Вот, так, как говорится, детство в одном месте играет. Вот все-таки уже и замужем, и хочется чего-то измениться. Ну, может быть, внутренне я уже к этому немного готова. Но вот хочется взрослой стать, уже перестать играть в детство. Наша героїня очікує, що майстрині лабораторії краси перетворять її на елегантну та стриману леді. Але чи зможе її внутрішня Юля прийняти зовнішні зміни? Що ж, бажаємо нашій героїні успіху, а майстрам салону краси «Комплімент» – багато терпіння!
Осінь – золота пора. Саме восени ми особливо відчуваємо романтичний настрій. Але з цією думкою не згодне наше волосся. Холодна температура, вітер та дощ негативно впливають на його стан. Для того, щоб наша коса комфортно себе відчувала, варто правильно підібрати догляд за волоссям та головний убір. Лабораторія краси відкриває новий сезон перевтілень. Ми підготували ще більше нових неймовірних образів для наших героїнь. Сьогодні стилісти допоможуть обрати вам відповідний догляд за волоссям та головний убір. Героїнями сьогоднішнього випуску стануть яскрава, впевнена у собі, стильна Владислава та витончена, мрійлива, ніжна Інна. На них сьогодні чекають поради експертів та капелюшковий шопінг. Отож, до роботи! Ирина Колесник, майстер-стилист. Осень и зима – это время риска для наших с вами волос. Поэтому хотелось бы дать вам несколько практичных советов по поводу того, как правильно поухаживать за волосами, как их правильно питать, увлажнять, для того, чтобы структура оставалась шелковистой, мягкой, блестящей. Сейчас наступает время головных уборов. И это время, когда наши волосы скрыты за всевозможными шапочками, косынками, капюшонами. То есть это то время, когда наши волосы будут непосредственно находиться под воздействием тех или иных тканей. Обратить внимание на то, чтобы ткани, из которых выполнены ваши головные уборы, нити, должны быть хотя бы наполовину натуральными, чтобы это не были стопроцентные акрилы. Акрил – это синтетическая ткань, которая будет способствовать тому, что ваши волосы будут сильно электризоваться. Вот для этих случаев хотелось бы порекомендовать вам уход, тот, который поможет при прочесывании, при мягкой укладке, и вместе с тем это антистатик. Это тот препарат, который вы распыляете на волосы, и ваши волосы не поднимаются, как антенны, после снятия головного убора. Пользоваться ним можно как на влажные, так и на сухие волосы. То есть каждый день, одевая шапочку, одевая капюшон, вы можете обработать волосы. И когда придете на учебу, когда придете на работу, снимаете головной убор, а ваши волосы остаются гладкими и незапутанными. Лабораторія краси запрошує рішучих та готових до змін жінок, які бажають навчитися підкреслювати власну красу. Якщо у вашій косметичці можна знайти лише блиск для губ та туш для вій дворічної давності, тоді ми чекаємо саме на вас. Візажист Альона Озірна навчить вас магії макіяжу. Глибокий погляд, спокусливі вуста, вилиці гострі як ніж. Все це чекає на вас у програмі «Лабораторія краси». Для того, щоб стати учасницею нашої програми, звертайтесь за телефоном 76 61 61. Альона Озірна, візажист. Здравствуйте! Сегодня в рубрике «О бровях» мы расскажем, как правильно ухаживать за бровками, а именно, как сделать правильно коррекцию, накрасить их и как это все сделать правильно. Первое, с чего мы начнем, мы разметим форму бровок. Правильное начало – это крылышек носа, начало глаза. Это будет линия, где у нас начинается бровка. Второе – это через зрачок. Также начинаем через крылышек носа, внешнюю часть зрачка. Вот эта линия у нас пика брови. И конец брови – это через крылышек носа, конец глаза – это у нас заканчивается бровка. То есть мы уже определили форму, как мы выщипываем бровки правильно. Для того, чтобы максимально безболезненно эта процедура для вас прошла, мы берем участок кожи, где у нас определенный волосок, растягиваем его пальчиками, берем пинцет, берем волосину за корень, и выдергиваем за линии роста волос. Ну вот, например. Для того, чтобы правильно подобрать цвет брови, необходимо учитывать цвет лица и цвет волос.
У нас сегодня модель блондинка со светлыми волосами и светлой кожей. Поэтому мы ей подобрали средний коричневый цвет брови. Среди всех косметических средств по уходу за бровями на сегодняшний день я выбрала гель для бровей. Это очень удобное средство, называется гель или помадка для бровей, которая жидкая по своей текстуре, она укладывает волосы и придает им цвет. Для нашей сегодняшней модели я подобрала средний коричневый цвет бровей, поскольку она блондинка. Отримавши поради експертів, дівчата вирушають за стильними та якісними капелюшками. До речі, якісний матеріал головного убору – це один з важливих критеріїв. Матеріал шапки головного убора має бути хоча б на 30% натуральним, краще на 50%. Тобто ткань або в'язка, або фетр ізделія для головного убора – должны быть 50 на 50, 50 содержания хлопка, 50 содержания искусственных акриловых материалов. Головные уборы должны содержать не менее 30% натуральных нитей. Это спортивные шапочки, вязаные шапочки, фетровые шапочки, кепки. То есть ткань должна быть такой, при которой девушке или женщине должно быть очень комфортно и удобно. Плюс, конечно, такие ткани не должны оказывать негативное воздействие на волосы. Волосы не должны очень сильно электризоваться, волосы не должны быть стянутыми. Плюс, конечно, головной убор и ткани для головных уборов. Нити для головных уборов должны быть комфортными для волос. Они не должны создавать искусственную электризацию волос. Волосам должно быть комфортно, они должны быть не очень стянуты, свободно струиться, и тогда эта шапочка не будет вызывать у вас никаких негативных эмоций. Для осени головные уборы должны быть мягкими, из кашемира, из хлопковых нитей, потому что они не должны создавать парникового эффекта и не должна потеть кожа головы, потому что волосы будут грязными, неухоженными и жирными. Вам не подобається ваша зачіска? Волосся тьмяне та неслухняне? Набридло щоранку робити одноманітну укладку? Вихід є! Стилісти салону краси «Комплімент» повернуть вашим локонам розкішний вигляд. Майстер-перукар Ірина Колесник допоможе вам обрати зачіску вашої мрії та підібрати догляд за волоссям, що підходить саме для вас. Для того, щоб стати учасницею нашої програми, звертайтесь за телефоном 76 61 61. То що ж обрали наші дівчата? Наша модель Влада очень экстравагантная, очень яркая, креативная, высокая, стройная молодая девушка. Для нее мы подбирали головные уборы стилистических направлений очень разных. Один из стилей у нас был это фетровая шляпа с большими полями. На сегодняшний день это очень модный образ. Довгий час капелюх служив своєрідною візитівкою і демонстрував належність до певного стану. Так солом'яні моделі вважалися долею селян і міської бідноти. А ось багаті і знатні люди не відмовляли собі у розкішних, вигадливо прикрашених вовняних і шовкових головних уборах. Причому на перших порах жіночі моделі були куди як скромніші, тон задавали чоловіки. Следующий образ у Влады – это была экстравагантная, молодая, современная девушка в жилете из песца и в песцовой шапке. У нее очень интересная
укладка волос, это накрученные кудри, под которые меховая шапка подходит идеально. В этом образе Влада выглядела очень современно, очень креативно, и зимой очень тепло. Хутро тепле, красиве, блискуче, приємне на дотик, елегантне, благородне і ефектно виглядає. А тому більшість жінок вважає кращим варіантом для холодного осінньо-зимового сезону саме хутряну шапку. Усім відоме прислів'я – все нове – це добре забути старе. І шапки не стали винятком. В моду знову повернулися хутряні шапки, які були популярні у минулому столітті. Шапки-кубанки, хутряні вушанки, а також різноманітні в'язані шапки з хутряним елементом. Следующий образ для Влады у нас была куртка с меховым овчинным воротничком и белая спортивная вязаная шапка с бомбоном из песца. Очень гармонично, очень интересно, спортивно, очень молодежно. В'язані шапки в широкий або дрібний рубчик у цьому році будуть прикрашені великими вишитими написами та аплікаціями. Це не новинка в світі моди, проте написи ще ніколи не були настільки великими. Відрізняються модні шапки широким бортиком, на якому і розташовується напис. Примітно, що провідні дизайнери у 2018 році віддають перевагу не фразам, а окремим словам. Наша модель Инна для себя сегодня выбирала тоже несколько образов. Мы подыскали очень симпатичный фетровый французский берет с аппликацией. Это как нельзя лучше подошло для ее созданного образа мягкой, женственной молодой женщины с вьющимися локонами волос. Берети добре поєднуються з куртками, плащами, пальто, шубами з натурального хутра і різними аксесуарами. Щоб ваш головний убір контрастував з гардеробом, надягайте світлий берет під темне пальто, а темний – під світлий верхній одяг. А для створення більш барвистого вбрання додайте кілька яскравих аксесуарів, таких як рукавички та шарф. Следующий образ для Инны. Мы подобрали ей фетровую шляпу с небольшими полями мягкими, цвет фреза. Он очень хорошо подчеркнул цвет ее глаз, цвет ее волос, цвет ее кожи. И очень гармонично вписался в тот созданный образ мягкой блондинки с роскошными вьющимися волосами. Останнім часом у моду увійшли фетрові капелюхи із середніми широкими полями. Для аматорів класики дизайнери пропонують чорні й шоколадні з невеликою кількістю прикрас – стрічками або стразами. Гламурним модницям по душі будуть крилаті вечірні головні убори – елегантні й однотонні, сірі та чорні. Нужно знать для правильной мойки головы. Мы должны понимать, что ударение мы делаем на то, чтобы тщательно промыть именно кожу головы, а не длину волос.
массирующими движениями небольшое количество шампуня мы наносим на кожу головы. Оговорка, что шампунь не должен быть сильно концентрированным. То есть это должен быть мягкий шампунь с правильным pH, который не будет вызывать раздражение, не будет вызывать шелушение, а мягко промоет и тщательно вашу кожу головы. Также сейчас индустрия красоты нам предлагает для нашего ухода после мытья большое количество продукции. Мы для себя должны выбрать, что нам подходит. Первое – это бальзамы для волос. Ними пользуется очень большое количество девушек и женщин. Ну и мужчин также, конечно. Бальзамы, конечно, нужно наносить на волосы. Не очень желательно носить это на кожу головы, для того, чтобы волосы не жирнились, для того, чтобы волосы не грязнились. Но если вы уже нанесли на кожу головы, то очень тщательно выполоскать. Правильное мытье головы и уход за волосами позволит вам стать обладательницей красивых, шелковистых, блестящих волос. Тож прислухайтесь до порад експертів і обирайте головний убір, який підходить саме для вас. Дивіться у наступній програмі. Обираємо капелюшки для стильних та спортивних Альони та Валерії. Продовжуємо цикл порад по догляду за волоссям восени. А також тенденції осіннього макіяжу 2017. Змініть свій образ разом із нами!